2 грудня відбувся благодійний гала-концерт «Крило Фенікса». Проект створений для того, щоб діти з особливими потребами повірили в себе та довели, що вони розумні та талановиті. Детальніше про проект дізнавалась Ірина Кальченко. Вони особливі діти, талановиті, розумні, з щирою душею. Вони нічим не відрізняються від звичайних дітей. Так само потребують спілкування та хочуть, аби їх не жаліли. Такими словами розпочався гала-концерт благодійного проекту «Крило Фенікса». Організатор Діана Мороз разом з командою 2 місяці працювали над ним, аби діти з особливими потребами повірили в себе. Наш благодійний проект називається «Крило Фенікса», тому що ми сьогодні перероджуємося, оновлюємося і в певній мірі самовоскресаємо за рахунок того, що ми дуже багато чого зробили, щоб не тільки торкнутися душ особливих діток, діток з особливими потребами, а й дати їм зрозуміти, що вони прекрасні, що вони гарні, що вони розумні, що вони красиві, що вони мужні, і в них можливостей набагато більше, ніж звичайних діток, тому що вони кожен день борються за життя, в них кожен день йде боротьба. Над проектом працювала велика команда. Спонсор проекту Анна Горобчук каже, всі діти – актори. 2 місяці з ними працювали психотерапевти та професійні танцівниці. Жінка прийшла підтримати свою улюбленицю. Це той проект, який бачать сліпі і чують глухі. Є такі люди, які видихають і вдихають добро. Маю надію на те, що серед наших людей буде більше вилунюватись добра, любові до діток, які саме з особливими потребами. Потрібно їх підтримувати, їх чути і сприймати їх як звичайних діток і давати їм надавати впевненості в цьому. Підтримати дітей з особливими потребами прийшли і батьки. Мама учасниці проекту Тетяна Гнатик каже, що навіть не підозрювала, що її дитина зовсім інша. Хвилюється і вірить, що такі проекти здатні змінити життя. Ми вперше беремо участь у проєктах Діани Мороз. Ми хочу сказати, що це настільки круто, просто робота настільки многогранна з дітьми, діти настільки відкрилися. Це були не просто діти, це були дівчата, їх було 10, це дівчата-підлітки. І мета цього проєкту була вселити в себе віру, показати дітям, які ви. Ну, особливо я, як мама, я просто дуже вражена, тому що я свою дитину бачила абсолютно з іншого боку. Діана Подолянчук каже, що раніше теж була особливою, проте зараз розуміє, що потрібно йти вперед, незважаючи ні на що. Буде виступати моя учениця Марія Гнатик, якою я опікую вже близько 7-8 років. І в мене емоції неймовірні, тому що я знаю вже багато діток, я з ними постійно пересікаюся на різних заходах. І насамперед для мене цей захід є таким особливим, тому що я теж була цією особливою дитиною і намагалася знайти свій шлях в житті. І мені здається дуже класна ідея, коли роблять такі заходи, всі підтримують. І діти з інвалідністю вже перестають бути дітьми з інвалідністю, просто всі стають дітьми, в яких є право на дитинство, на творчість і право також бути популярними і розвиватися. Гала-концерт розпочався з чуттєвого відео, де особливі діти ділилися своїми переживаннями та просили, аби їх не жаліли, бо вони такі, як і всі. На сцені перед вщент заповненою глядачами залою діти розкривали свої таланти надзвичайно сильними голосами, пластичними рухами в танцях та акторськими здібностями. Ірина Кальченко, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.